Ще на початку повномасштабного вторгнення свої двері відчинив прихисток для переселенців у селищі Вишково. Наразі там проживає понад 30 внутрішньо переміщених осіб. З початку війни у цьому нашому прихистку, а це будівля колишньої лікарні, Вишківської лікарні, яка фактично була нам передана підпорядкування Хуської районної лікарні. І з початку цієї агресії ми прийняли біля 160 внутрішньо переміщених осіб, які проживали у нас. Ми їм організували триразове харчування на протязі багатьох місяців за рахунок гуманітарної допомоги. І фактично це були люди, які приїхали із Житомирської області після перших бомбардувань. У прихистку облаштували 2 поверхи, зробили косметичний ремонт завдяки підтримці міжнародних організацій. Кожна родина проживає в окремій кімнаті з усіма зручностями. На поверсі є душ і вбиральня, а також кухня. З часом люди роз'їхалися і наразі в нас перебуває 37 чоловік у цій будівлі. Ми їй дали друге життя, відновили санітарні кімнати, зробили максимум умов для того, аби люди більш-менш комфортно себе почували, залучаючи наші кошти, кошти місцевого бюджету і допомогу різних благодійних організацій. Ми зараз поміняли повністю вікна, двері для того, аби зробити більш-менш такі умови нормальні для проживання. У кімнатах наявні двоярусні ліжка, тумбочки, комод, шафа для одягу. Також замінили систему опалення для покращення енергоефективності. Ми зробили реконструкцію котельні, повністю перевели її на твердопаливні котли. І зараз більш-менш нормальна температура у цій будівлі. Поміняні постелі, ліжка. Багато роботи зроблено для того, аби люди нормально себе почували. Пані Ганна приїхала до Закарпаття з Бахмута на початку повномасштабного вторгнення. Каже, цей прихисток став для неї другою домівкою. Ми тут знаходимося з кінця березня 2022 року, тому що ми виїхали в перший день війни і там буквально через місяць вже опинилися тут. І за ці вже майже 2 роки дуже багато зробилось, тому наше перебування тут з кожним днем стає комфортнішим. Ми це вже розглядаємо як в деякому сенсі дім, тому що саме нам повертатись нема куди, і тому потихеньку адаптація проходить. Дитина вже пішла в садочок, бабуся, поки дитинка на лікарняному займається ролью няні, а я влаштувалась на роботу. Такі прихистки є надією на краще майбутнє для багатьох родин та допомагають їм відновитися після важких випробувань долі.